До села Косонь-Веде нова якісна дорога. Частина маршруту міжнародного значення М25 КПП Соломоново – Чоп-Велика Добронь-Яноші з під'їздом до КПП Косоно вже відновили. Там фахівці підсилили основу, уклали нове асфальтобетонне полотно та провели інші супутні роботи. Завдяки програмі «Велике будівництво» автошляхи краю стають кращими кілометр за кілометром. Також триває ремонт автошляху до обласного центру, допоки дозволяють погодні умови, відновлення доріг в Закарпатській області продовжується. Зокрема, роботи ведуться на маршруті міжнародного значення М06 Київ-Чоп поблизу СМТ Середня Ужгородського району. Підрядна організація на ділянці протяжністю 2,5 кілометри влаштовує нижній шар дорожнього покриття, а на Оленівському перевалі влаштовують бар'єрне огородження. Зараз фахівці продовжують роботи, котрі можна виконати якісно навіть при мінусовій температурі. Такі конструкції є необхідними, оскільки це важлива складова безпеки дорожнього руху. Раніше там уклали верхній шар асфальтобетону, облаштували узбіччя, систему водовідведення і нанесли дорожню розмітку. Всі роботи тривають в рамках програми «Велике будівництво».